прошу мене не зв'язувати з Дуком, з третім батальйоном, який в Луцьку функціонує. У нас є своя спілка хлопців, які воювали в Дуці, які були в Пісках, реально були на фронті. Но ми, наша спілка ветеранів, добровольців і третій запасний батальйон – це різні речі. Ми з побратимом поляком, наша група, ми воювали в Дуці. Я не представляю Дук, ще раз поговорю. Того ми створили свою спілку, тому що ми багато в чому не згідні з політикою резервних батальйонів на місцях. До цієї акції можна тільки посміятися. Коли наші побратими там в лісах, і їх там з вертольотами вилавлюють, то наші воїни тут обливають вивіски, як доярка, проторгу в колгоспі. Це типа теракт такий. Ну, якщо добровольчий корпус буде проводити такі теракти, то значить така мені є судьба його. Вони облили, да, фекаліями на континуумі. А питання в тому, хто буде прибирати, скажімо, все. Це не думаю. Це не буде не Єремєєв, не його топ-менеджер, це буде звичайна прибиральниця, буде все це змивати. І тому ми вважаємо, що наша позиція така спільна, що міст цих відер відповідає місто голов цих людей, що цю акцію робили. Ми будемо мати з ними конструктивну розмову, це перше. Ну і по-друге, те, що сталося вчора, на нашу думку, це сталося, ну, провокація з їхньої сторони. Чому? Тому що після спільної наради з представниками силових структур та області було підписано, було погоджено з їхньої сторони, що не буде ніякої провокації, не будуть піддаватися на всякі інші витівки. І тут буквально через годину часу вони зробили, ну, таке, ну, розумну голову, вони вкладаються. Це дії дітей в піонерському таборі.